Добрий вечір, студія. Добрий вечір, українці. В принципі, в області більш-менш спокійна ситуація. Дійсно, зранку зайшли декілька груп. Українські збройні сили відбили цей напад. І більш-менш ситуація спокійна. Але ми готуємося, бо зранку було нанесено декілька ударів по військовим об'єктам області. На жаль, в нас є втрати. Поки що от підтверджена цифра 6. Ми втратили людей в області. І готуємося далі. Тільки що закінчилося засідання. Воно ще не закінчилося. Воно частина закінчилася, але наші військові, голова адміністрації, інші підрозділи і служба безпеки відпрацьовуємо ті заходи, які потрібно для охорони і області, і міста. Комунальні підприємства сьогодні зранку вже почали будувати, в тому числі і додаткові укріплення навколо міста. Буквально там декілька годин, коли пішла інформація, що підняли літаки, ми заблокували Житомирський аеропорт, літно-посадкову смугу. Тому працюємо.